Обмежити проведення розважальних заходів через складну ситуацію в країні хочуть в обласній раді. Про рішення бути солідарними з українцями на Сході розкажуть наші кореспонденти. Не час святкувати. Філармонію, драматичний театр та інші комунальні заклади Тернопільщини закликають тимчасово переглянути свій репертуар. Голова обласної ради Василь Хомінець вважає, варто обмежитись лише патріотичними заходами. Звернення моєї голови обласної ради про обмеження проведення в області святково-розважальних заходів. Бо, наприклад, концерт. Є концерт, перепрошую, концерт реквієм, концерт якийсь патріотичний, а є, звичайно, якийсь розважальний. І тут концерт, я кажу, концерт різниця. Я би хотів, щоб у нас була зрешті-решт українська державницька позиція. Під сумнів також ставлять проведення щорічних культурно-мистецьких заходів, таких як Лемківська ватра та фестиваль у Чагарях. Йде підготовка до проведення фестивалю у Чагарах. З одного боку, це фестиваль сільської молоді, але навряд чи він обмежиться, скажімо, лише сценою, а не буде десь там застосовано, м'яко кажучи, гастрономічні елементи, які взагалі не пасують в даний час. Депутати закликають також приватні структури та громаду області обмежити гучні святкування та не використовувати піротехніку. У важкий для країни час, пояснюють, треба витрачати менше часу на розваги, більше на підняття бойового духу. Регулювати частково репертуар або самі там виступи – це перше. Друге – те, що після 10-ї години там, на вітчизній час звернемося, я думаю, і до міської ради, і до закладів громадського харчування, і до правоохоронних органів щодо забезпечення того, щоб люди мали і спокій, і мають розуміти, яка ситуація в країні. Василь Хомінець дав доручення керівникам комунальних установ облради переглянути свій репертуар. Які заходи доцільно проводити, а які ні, остаточно вирішать на наступній сесії 3 липня.